Вітаю, з вами «Шах і Мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні. З нами політичний експерт Руслан Ключник. Руслан Ключник – політичний експерт. Освіта – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. Кандидат політичних наук. Доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля. Автор понад 20 наукових праць. Хобі – література, подорожі. Руслане, радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Ваша точка зору. Чи впорався наш уряд з карантином і як карантин, власне, вплинув на рейтинги діючої влади? Звісно, він ще не закінчився, але все ж таки. Вітаю, Андрію. Вітаю, шановні телеглядачі. Дуже дякую за запрошення в студію. І почну з відповіді, власне, на перше питання. Чи впорався уряд і взагалі владні наші структури з карантином? Ну, враховуючи те, що в липні місяці вже можна сказати, що карантину в його такому класичному березнево-квітневому варіанті вже немає. І вже ми бачимо, що люди ходять, поїзди, їздять, літаки літають, і, власне, в кафе, в магазинах багато народу. Будемо казати, що, умовно кажучи, жорстка фаза карантину, вона закінчилася. Чи впорався наш уряд з цим? Можна поставити питання, що значить впорався. З одного боку, найстрашнішого, тобто італійського варіанту, не сталося. Тобто не сталося... Або іспанського чи китайського. Або американського. Або зараз бразильського. Угу. Та й в Росії, зрештою, була ситуація досить таки складна. Тобто Україна пройшла десь по медіані приблизно. Тобто ми вийшли на таке умовне плато, зараз фіксують там 600, 800, більше 1000 було кілька днів. Але в основному кількість одужуючих і кількість нових захворювань, воно приблизно порівнювані значення. Ну, тому... Тобто так, це плато називається в медицині, да. Але все ж таки тут є залежність від кількості зданих тестів, да? От кількість захворілих і кількість зданих тестів. І зданих тестів у нас в Україні було небагато, об'єктивно небагато. В цьому не впоралися. Тому що якщо порівняти, скільки протестували тільки в одному Ухані або Ухані, в Китаї, і скільки в усій Україні, то, звичайно, не порівнювані, тому що Ухань повністю було протестовано, і деякі країни, на кшталт, наприклад, Південної Кореї, вони робили дуже великий відсоток тестів порівняно з кількістю населення країни. А у нас просто не вистачало тестів, де й не вистачає зараз, тому тестують тільки людей з симптомами, контактних осіб. Тобто, та на початку і масок елементарних не вистачало. Масок не було до кінця березня, їх було проблематично знайти. Та навіть до середини, напевне, квітня, так. Да. І це зараз їх можна купити в різних там мережах торгівельних, а тоді люди власноруч робили і якось так. І Україна, звичайно, була не підготовлена, ми вже це розуміємо. Чи впоралися, чи ні. Впоралися лише, можливо, в тому, що не було сценарію такого, як було в Сполучених Штатах, чи в Бразилії, чи у Франції, в Італії. Але якщо говорити про економіку, якщо говорити про те, яким чином відшкодовували у нас в Україні людям їх збитки, як це робили, наприклад, в Японії, чи в тій же Америці, чи тій же Франції, то, звичайно, порівнювати нас не можна. Тому що в розвинених країнах сказали, сидіть вдома, ми вам відшкодуємо, ми вас захистимо. Всі питання закриємо. Так. Ви не продасте там на скількись мільярдів євро, ми вам ці мільярди євро заплатимо. У нас сидіть вдома. А як же ми... Сидіть вдома. Просто сидіть вдома. Інакше штраф 17 000 гривень або більше для юридичних. До 34, так. Так, ну це відчутно. Це для малого бізнесу відчутно, для фізичних осіб взагалі. Та для абсолютної більшості населення, так. І, відповідно, в цьому, звичайно, не впоралися. Не впоралися тому, що українські владні структури, замість того, щоб консолідуватися і разом ми всі проти цієї пандемії, У нас, перше, почали виясняти різні, з'ясовувати політичні рахунки, а по-друге, почали займатися відвертим популізмом. І з одного боку, ще на початку, коли не було введено карантин, ми пам'ятаємо, як люди відреагували на те, що абсолютно здорових людей привезли з Китаю і розмістили на обсервацію, як українці їх, деякі українці їх зустрічали. Ну так, у Полтавській області ми пам'ятаємо. В Нових Санжарах, це був навіть такий інтернет-мем «Нові Санжари». А з іншого боку, коли приїжджали мігранти з країн, де були спалахи коронавірусу, людей намагалися там помістити на обсервацію, вони там розбивали шибки, тікали і так далі. Тобто не змогла наша влада нормально організувати процес обсервації, на відміну від китайської влади, яка все-таки змогла взяти хворобу під контроль. Ми бачимо, що Китай впорався. Загалом, якщо говорити, от за 10-бальною шкалою, ваша оцінка дій уряду – це 2, це 5, це 7? 3. 3 з 10. Лише, їх заслуга лише в тому, що в нас, умовно кажучи, немає італійського сценарію. Але, знов-таки, наскільки це їх заслуга, можливо, це заслуга все-таки нашої, в лапках, медицини, завдяки якій люди у нас не доживають до того віку, коли коронавірус є небезпечним. Тому що коронавірус, як ми знаємо, він тільки в певній віковій групі багато життів забирає. А у нас люди не доживають до цього віку. Якщо італійці живуть по 95-90 років, українці живуть 70-75. Тому, можливо, це заслуга в лапках наших, знов-таки, нашої медицини і наших умов життя. До другої частини питання. На рейтинги влади, з вашої точки зору, чи, можливо, якісь дослідження не ви робили, да? Хтось інший робив, ви спостерігали, як вплинула пандемія коронавірусу? Ну, очевидно, що народне невдоволення було спрямовано не на вірус, а на діючу владу. Не лише в Україні, в Америці, в інших державах, у Франції. Ну, в Америці там ще наклалися оці расові бунти. І расові бунти, і вибори у них скоро, тобто у них все так разом. У нас також рейтинг владної команди, він знижується. Він знижується на тлі і політичних скандалів, і пандемії. І що обурило людей найбільше? Людей найбільше обурило не тільки те, що закликали сидіти вдома. Людей обурило те, що, по-перше, не всі сиділи вдома, тобто деякі ресторани працювали. Ми знаємо, що в Києві та й у Дніпрі деякі заклади працювали всупереч карантину. Ну, велюр – це теж такий інтернет-мем. Це вже мем. Велюрна демократія, велюрове законодавство. З іншого боку, деякі мережі будівельних супермаркетів працювали, хоча непродовольчі товари повинні були не працювати. І таке інше. Всі рівні, але деякі рівніші за інших. Це, знов-таки, наші українські правові реалії. І що ще людей обурило? Це обурила непослідовність і дещо брехливість деяких наших посадових осіб. Ми пам'ятаємо, як пан Віктор Ляшко, головний санітарний лікар, який відповідає. Оскільки дехто може подумати, що трохи інший Ляшко. Так, Віктор Ляшко, який нещодавно перед епідемією, власне, був призначений на цю посаду, він заборонив, ми пам'ятаємо, як він одну заборону за іншу видавав. Закрити парки, закрити сквери, транспорт міський скасувати, або по спецпропусках, або взагалі скасувати. І потім, коли вже ці коронавірусні обмеження почали потроху скасовувати, він вийшов і сказав: а ми закрили парки, сквери лише тому, щоб створити психологічний клімат, щоб люди боялися вірусу. Звичайно, що громадськість це не зрозуміла. Тому що і так, в принципі, людям освіченим зрозуміло, що в парку, якщо ти гуляєш один на 20-30 квадратних метрах, ти просто гуляєш в парку, то у тебе менше шансів захворіти на коронавірус, чим якщо ти відвідуєш, наприклад, церкву, де щільність людей апріорі вона більша. Ну, громадський транспорт, хоча і спецпропуски, але у мене був такий пропуск, да, інколи забиті просто були. Забиті, тому що пропуски ж їх видають люди, і вони їх видали у тій кількості, в якій хотілося видавати. І, звичайно, що якщо взяти, наприклад, тут проблема, знов-таки, трудових мігрантів. Люди всі сидять вдома, а тут пан Зеленський домовляється з іншими панами з Європи, що ми наших мігрантів відправимо чартерними рейсами у Фінляндію, тому що в них весняно-польові роботи. І наші люди, втрачаючи зарплату, втрачаючи гроші, думають, а чого це нам не дають на нашу роботу йти і відкривати наші там лавки і так далі. А ось деякі, які рівніші за інших, їм можна їхати заробляти гроші у Фінляндію. Ну це ж несправедливо з точки зору елементарної навіть етики. І, звичайно, що рейтинги падають, і от сьогодні Центр Розумкова провів дослідження, і лише 21% людей вважають, що справи в Україні йдуть в правильному напрямку, 60% вважають, що справи йдуть в неправильному напрямку. А чи можна говорити, що оці 20% – це і є нинішній рейтинг президента Зеленського? Я думаю, що можна вважати, що це ядро президента, ядро його електорату. Тобто люди, які вважають, що все правильно. Тому що Зеленському довіряють сьогодні 44%. Але довіряють, можливо, йому тому, що не бачать альтернативи. Ми про альтернативи зараз поговоримо, але 49% сьогодні, вже на 15 липня були дані, 49% не довіряють. 44% довіряють, 49% не довіряють. Тобто вже відсоток тих, хто не довіряють, більше. І карантин, точніше те, як він був впроваджений в Україні, з українськими особливостями, він вніс певний внесок у цю недовіру. Ну і, звичайно, що до того ж додалися, до речі, такі проблеми, як гральний бізнес, тому що легалізація грального бізнесу, коли в Україні люди втрачають доходи, коли люди в Україні залишилися без роботи. Шмигаль анонсував 500 000 робочих місць, де вони? А тут легалізують гральний бізнес. Ідіть, несіть в казино гроші. Так? Ну, там є обмеження певні, але там в готелях тризіркових, але розумієте... Тим більше ми пам'ятаємо, що, власне, заборона ігорного бізнесу пов'язана безпосередньо з нашим містом. Да? Це вибух проспект Гагаріна. На проспект Гагаріна, коли загинуло 10 людей 2009 рік. Я все-таки хотів ще трошки поговорити стосовно рейтингів. Да? От зараз, ну, фактично день в день, рік, як пройшли парламентські вибори, трохи більше року з другого туру президентських виборів, падіння рейтингів влади – це є об'єктивний процес? Об'єктивний. В нашій країні завжди після перемоги на виборах партія чи президент починають втрачати довіру. Пам'ятаємо випадок Ющенка, який з 52% до 15%, якщо говорити, наша Україна набрала у 2006-му там півтора роки пройшло, і з 52 до 15, а навіть менше, ну, це був грудень місяць, кінець і кінець березня, навіть менше ніж 1,5 року. Так, а потім за 5 років з 52% до 5%, тобто в 10 разів зменшився рейтинг Ющенка. Так само відбувається, ну, можливо, не так різко, але відбувається така ситуація із Зеленським. Тому що в нашій країні лише президент Кучма був двічі президентом. Інші президенти, вони ледве могли один термін пропрацювати. Да, два президенти не пропрацювали. А два президенти навіть раніше закінчили свої повноваження, Кравчук та Янукович. Тому, відповідно, падіння рейтингу Зеленського було б і без карантину, тому що обіцянки були багато в чому популістськими. Друге, що внесло свій внесок, це, ну, крім карантину, крім грального бізнесу, непопулярних законів, те, що люди голосували не стільки за Зеленського, скільки за новий формат формування владної еліти, кадрового складу владної еліти. Що тепер буде не кумовство, тепер буде за професійними якимось якостями, що, ну, ми бачимо, що за професійними якостями дуже багато представників 95-го кварталу отримали якимось чином, можливо, за професійними якостями, а можливо, за якостями, що вони наближені до президента, вони отримали певні посади. І також потрібно сказати, що рейтинг президента Зеленського ще впаде, і його команди ще впаде через той конфлікт з місцевим самоврядуванням, який ми спостерігали. Ми спостерігали під час карантину такий конфлікт між місцевими елітами, так скажімо. Ну, цей конфлікт фактично продовжується. Я від себе можу так спрогнозувати, що, мені здається, до виборів він буде тільки поглиблюватися. Загострюватися і створення тієї ж партії пропозиція. Це один з елементів цього конфлікту. А з іншого боку, намагання, знов таки, місцеве самоврядування, воно відстоює інтереси там і малого бізнесу, і звичайно громадян, тому що мери міст краще все-таки обізнані в проблемах людей. Ну, принаймні, вони створюють такий імідж. А президент, він не може фізично, навіть найкращий президент в світі, не може фізично знати, як живуть люди в якійсь там конкретній місцевості. Ну, з іншого боку, за Конституцією це і не є його повноваження. Не є. Але ми пам'ятаємо кейс, до речі, Анатолія Бондаренка, коли він виступив першим відкрито проти подовження карантину, мер Черкас. Коли він сказав, що він хоче дати можливість людям заробляти гроші. І, ну, фактично пішов проти уряду. Пішов проти уряду. І не лише він, власне, виступав проти таких жорстких карантинних обмежень. І в інших містах, в тому числі в великих містах, були заклики з боку мерів, з боку депутатів місцевих рад, що потрібно якось виходити вже з цього карантину. Але якщо брати сьогодні, то якщо умовно, що цікавого в останніх рейтингах, які були Центром Розумкова 15 липня оприлюднені, що у гіпотетичний другий тур проти Володимира Зеленського виходить вже не Петро Порошенко, як раніше було, а виходить Юрій Бойко. Тобто ми можемо сказати, що навколо опозиційної платформи «За життя» ОПЗЖ більш кристалізується електорат, протестний електорат. Але все-таки, я думаю, от незалежно від того, чи пан Порошенко, чи пан Бойко, чи хтось інший виходить, от на сьогодні, да, все-таки альтернативи Зеленському немає. У другому турі гіпотетичному, чи я не правий, можливо? У другому турі немає сьогодні альтернативи, тому що в будь-якому разі у Зеленського, на його бік скоріше стануть люди, які, громадяни, які проголосували за непрохідних кандидатів. Тобто, якщо умовно подивитися, що виходить Зеленський і Бойко, то електорат і, наприклад, Порошенка, і електорат Тимошенко, і електорат націоналістичних різних кандидатів, і багатьох інших, він скоріше підтримує Зеленського, ніж Юрія Бойка, тому що... Ні, ну зрозуміло, так, да. Там є асоціація певна з проросійськими силами, ну, але, власне, треба сказати, що за перший рік рейтинг Зеленського просто не встиг сильно обвалитися. Але якщо ситуація фінансова, у тому числі економічна ситуація, буде погіршуватися, то невдоволення народу буде спрямоване на уряд і на президента. Стосовно фінансової ситуації, днями Верховна Рада прийняла рішення про затвердження нового голови Національного банку. Напередодні був звільнений старий Яків Смолій. Як, з вашої точки зору, це вплине на курс гривні і взагалі на фінансову ситуацію в нашій державі? Ну, потрібно сказати, що монетарна політика у нас хоч і проводиться Національним банком України, і, власне, багато що залежить від особистості голови Національного банку. Ми пам'ятаємо ситуацію з Гонтаревою, з нею пов'язували ліквідацію дуже великої кількості банків ще в 2015-2016 роках. Ми пам'ятаємо, що багато що залежало від голови Національного банку і від Національного банку взагалі під час кризи 2008-2009 років, коли також курс гривні обвалився. Але Стельмах, здається. Стельмах був. І потрібно сказати, що у нинішній ситуації ми залежимо не тільки від політики Національного банку України, чи будуть вони, умовно кажучи, друкувати гроші, там, емісію робити, сподіваємося, що, звичайно, ні. Але і від кредитів МВФ, тому що от у червні нам було з нами узгоджено програму кредитну, 5 мільярдів доларів, але 2 мільярди 100 мільйонів було вже виділено, а іншу частину планується розділити на 4 транші і передавати рівними долями під час 18, здається, місяців, тобто на півтора. Але це ж копійки фактично для економіки України, і я так розумію, що більша частина цих грошей йде на погашення попередніх боргів. Да, да. Попередніх боргів, які набрали наші попередники нашої влади. На слово попередники це взагалі такий мем, це не я, це все попередники. Але, звичайно, що Україна сьогодні в ситуації досить таки нестабільній, тому що через постійну політичну нестабільність, яка у нас не під час Зеленського почалася, у нас інвестори, знов таки, вони дещо з пересторогою, з певною, дивляться на нашу країну, і, відповідно, вони не дуже ризикують інвестувати в українську економіку. А немає великої кількості інвестицій, то, звичайно, буде і така економічна стагнація. Але потрібно сказати, що якщо брати Держстат, офіційний сайт Держстату, то там написано, що у червні інфляція порівняно з травнем, там індекс споживчих цін. І там було сказано, що на 0,2% зросли ціни за місяць. Тобто, якщо екстраполювати на весь рік, то це буде трішки більше, ніж 2%. Ми розуміємо, що ціни на харчі там зростають в залежності від свят, і від сезону, таке інше. Але справа ось у чому. В принципі, інфляція навіть 2% на рік – це нормально, це добре. Але ж у людей зменшилися доходи, знов-таки через карантин. Тому що люди, які, наприклад, отримували, умовно кажучи, 15 тисяч гривень, вони стали отримувати там 10 чи навіть менше. Тому що розірвані були ці ланцюжки поставок, багато людей пішли на самоізоляцію, і, відповідно, вони не купували, вони не ходили в кіно, вони не їздили у відпустки, лише нещодавно стали їздити більш-менш масово, і то з обмеженнями. Відповідно, сфера послуг просіла дуже серйозно, сфера розваг, туризм дуже серйозно просіли. І, відповідно, зменшилася виручка у тих людей, які там працюють. А враховуючи специфіку нашого міста і взагалі великих міст, дуже багато людей задіяні саме у такому секторі економіки. Вони ж не безпосередньо лопатою працюють. Хоча навіть і ті, хто працюють лопатою, там будівництво також, у них вони переживають зараз не кращі часи. Тому навіть, якщо брати американці, навели статистику, що американські компанії в Україні, 64% компаній, вони відчули зниження доходів, а 18%, це лише американські компанії в Україні, 18% вони були вимушені вдатися до скорочення штатів. І також інформація… Штату, напевно, штатів. В Сполучених Штатах звучить так цікаво. Скорочення штату. І треба сказати, що вперше з квітня 2016 року, якщо не помиляюся, вперше в Україні за останні місяці зменшилася реальна зарплата, тобто за купівельною спроможністю, тобто вперше за 4,5. Ну, а від чого це залежить? Це виключно від інфляції чи об'єктивно стали роботодавці платити менше за той же об'єм роботи? Об'єктивно менше. По-перше, люди, які виробляють товари чи послуги, зараз не мають кому їх продати. Знов-таки через карантин, через те, що не всі обмеження ще зняті. Навіть у нашій області, зокрема, посилено були деякі, буквально пару днів тому було рішення про те, що, скажімо, там не працюють нічні клуби з 23 до 7 годин. Вночі не працюють нічні клуби. Ні, ну я маю на увазі ресторани, кафе. У цей час нічні клуби, відповідно, зовсім не працюють. Зменшується відсоток виручки. Зменшується, так би вночі хтось би до них прийшов, а так хтось не піде вдень, наприклад, і вночі не піде. Тобто зменшився відсоток, зменшився об'єм виручки, доходів. І, звичайно, що це призводить до того, що менше платять, власне, працівникам, збільшуються борги по заробітній платі. Обігових коштів менше. Обігових коштів менше. Тобто у людей в цілому грошових запасів стало менше за останні півроку. Ну, якщо брати з січня по червень. І через це, наприклад, заощадження українців за перший квартал скоротилися на 61 мільярд гривень. Ну, це досить таки серйозно, тому що у нас населення і так дуже багатим, заможним не було. І заощаджень досить таки мало. Але, знов-таки, якщо говорити про майбутню ситуацію, про те, що буде у другій половині, у третьому кварталі року, це залежить і від ситуації в світі, чи зможе все-таки подолати цей коронавірус. Тому що, наприклад, в Києві говорять вже про карантин до 22-го року навіть. Так, на 1,5 року була така. Тобто, це вже серйозно. Тобто, якщо просто масочний режим, це просто незручно. А якщо буде, наприклад, заборона концертів, чи заборона якихось там кіносеансів, чи щось таке, це реально вже робочі місця. І це вже серйозно. Так, Руслане, власне, не можу поговорити на таку тему. Верховною Радою російською мовою з горем пополам були оголошені все-таки місцеві вибори на 25 жовтня цього року. От чи стануть вони певною мірою індикатором довіри нинішній владі? Стануть, звичайно. Тому що, по-перше, зрозуміло, що від «Слуги народу» по різних містах, практично по всіх містах, селах і територіальних одиницях, будуть іти кандидати, будуть іти списки, мажоритарники, кандидати в міські, сільські голови. По-друге, місцеве самоврядування хоче підготувати гідну відповідь. Ну, от, знов таки, і політичний проєкт створили, і місцеві еліти консолідуються і хочуть відправити на вибори, висунути популярних у місцевому середовищі людей на посаду міського голови. Потрібно сказати, що, звичайно, будуть намагатися використовувати чорні технології. І, до речі... Ну, до речі, я говорив з багатьма політичними експертами, в тому числі у цій студії. Багато хто з них говорить, що нинішні місцеві вибори стануть найбруднішими за всю історію України. Будуть, тому що арсенал... Ну, ми бачимо навіть на всеукраїнському рівні, що знову касетні скандали починаються, так? Знову таки проти партії... Плівки Байдена, не лише Байдена, наприклад, Деркача, так? Ну, коли ви, до речі, вірите в їх аутентичність? Чесно кажучи, я ж не є експертом в технологіях медіа. Я можу сказати, що в принципі можна було би і підробити, але важливо не те, що там, можливо, їх підробили, можливо, не підробили. Важливо те, що це вже було винесено на громадське обговорення. І голос схожий на голос Порошенка, наприклад, це вже цікаво, що він говорить з людиною, у якої голос схожий на голос Путіна. Жму руку обнімаю, як ви там справляєтесь. Вже не потрібно доводити аутентичність. Люди вже це сприймають як за чисту монету, ніхто не буде проводити експертизу. Це знов-таки технологія, чому ці плівки з'явилися саме влітку 2020 року, чому ці плівки датовані нібито 15-м роком, чому вони 5 років лежали на полиці. Тобто ви вважаєте кінцевим бенефіціаром все-таки діючу владу напередодні місцевих виборів? Можливо. Ну, скоріш за все, їй це вигідно. Не можу сказати, що вона це організувала, а те, що їй це вигідно, і вона від цього набуває певної вигоди, це точно. Тому що дискредитувати колишнього президента, те, що він, будучи президентом воюючої країни, спілкувався з президентом Росії, спілкувався, коли йому Байден давав нібито вказівки, там, кого призначити, кого звільнити, це, звичайно, технологія проти нього, як дискредитувати його як патріота України. Так, на місцеві вибори стартують. Будемо слідкувати, як все буде відбуватися. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Русланом Ключником. На все добре.